Привели вони мене в ту питочну, одягають мені вони противогаз на голову, ставлять вони мене лицем до стіни, чую, щось на пальці ніг одягають. Вони підключили ток. Це такий кошмар. Я впала на землю, всю мене трусило. Це така боль, я вам передати не можу. Почали кричати, що ми з тебе виб'ємо тут українку, ти живою відсюди не повернешся. Коли вони знущалися дуже сильно, мене тут приводили, постійно вони мене ставили отак. Я почала кричати, плакати, не трогайте мене. Коротше, він мене роздів і він почав запропонувати своїм хлопцям, хто перший піде мене гвалтувати. Один каже, що я не піду, вона мені не подобається. Другий каже, що вона худа дуже. Я тоді так для себе зрозуміла, що це все розіграли, вони запугують, гвалтувати вони не будуть. Але оцей їхній старший каже, що а мені подобається. Він більше оральний секс і більше він руками везде лазив, тому що в нього дуже я кричала, дуже я верещала, і в нього не дуже получалося по чоловічій лінії, щоб це все зробити. І він мене киданув на цей матрас і сказав, чекай мене завтра. І вони закрили сарай і вийшли. Відкрив гараж, де мій чоловік знаходився, і почав кричати, що я зґвалтував твою дружину, нам було дуже гарно, і щоб ти знав, все вийшло. Я його одірвала, отак, і я дивилася в оцю щелку за чоловіком. І чоловік мій дуже кричав. Дуже чути було, що вони дуже його били. На голові ця шапка, він єлі йде, зігнутий. Коли вони вже мене довели, то я хотіла повіситися. І в мене був бюстгальтер. І коли я накручувала бюстгальтер сюди, і мені не вистачало якось міста, ніяк мені не вийшло, тому що ось дивлюсь, таблетки успокоїтельні, що вони відрізали. Це вони приходять, ножничками відрізають і дають. Оце мій матрас. Кошмар. Ось ця куртка, яка в голові в мене була звернута. Ось це відро, в яке вони їсти давали. Тому що хотілося їсти. Ці шаровари я теж ложила на землю, вони такі здорові були, і лягала на пол. Було дуже жарко, душно, і повітря не вистачало. Це я тут 10 днів так прожила, скоти. Просто нелюди.